нас бросают на убой. Нам дали понять, что мышечное мясо и как бы с помощью вашей жизни будет задача выполнена. Таке усвідомлення прийшло групі російських окупантів, тож вони записали відеозвернення зі скаргою на командування. Мовляв, їм призначили нового командира батальйону – українця за національністю. І, за словами загарбників, з цього часу воювати на фронті стало нестерпно. Як тільки його поміняли, у нас він відмінив ротацію, ми перестали виїжджати за необхідними речами, це речі, перестали мыться, перестали закупаться, опять же, там, какими продуктами, питання з сигаретами. Ба більше, окупанти розповідають, що вони просили у командування рації і тепловізори. Їм відмовляли і говорили йти в бій. Інакше їх розстріляють, розгорнувши артилерію і міномети на їх батальйон. Не гребувало нове командування і брехнею. Нас обманом образ почали заводити, якби там одна рота стоїть, її потрібно спасати, вона в окруженні. Набирали групи і відправляли туди. Командир батальйону, який це робив, який заводив туди, він просто бросав там людей, доводив до точки, сказав, без средств зв'язку, це все було, відповідно, доводив до точки, говорив, що, ребята, ви тепер переходите під управління ікашників, тобто це якісь частні воєнні компанії, бувші, або є вони заключені, зараз вже не поймеш, переходите під їх командування, сам оттуда уходив. Ну, а якщо ж хтось отримував поранення, командир батальйону втікав, не надаючи допомогу, розповідають російські терористи. І подібні випадки утисків у російській армії не виняток. Ба більше, після того, як вояки здійснюють свою головну функцію, помирають на фронті, обіцяні кошти родичам здебільшого не надають. Так, рідні мобілізованих із так званої ДНР скаржаться, що їм не платять компенсації за своїх 200-х і 300-х. В загальному рахунку рашистська влада таким чином зекономила аж 38 мільярдів рублів, йдеться у заяві. Тож усі росіяни, хто відправляв на убій своїх синів, братів чи чоловіків, сподіваючись отримати замість них бодай ладу, робили це дарма. І кількість росіян, які втрачали своїх рідних через участь у так званій СВО, росте у геометричній прогресії. Приміром, у окупованому Маріуполі лише за минулий тиждень було вбито 450 загарбників. Зазначається, що внаслідок дій ЗСУ минулого тижня було вбито 200 військових РФ, а днями українські сили потрапили у місце дислокації окупантів, тож іще 250 росіян ліквідовано. Це призвело до справжньої паніки пропагандистських військкорів. Вони навіть назвали Маріуполь «чорним містом для російської армії». Значні втрати фіксують і поблизу Лимана. Про це свідчить перехоплена розмова одного із окупантів. Їбашить міномети, АГСи, 150-ка ложить, так танк, гаубиці всякі по нам хуярять. Жорстко, короче, їбать, не ожидав, звісно, я так, що буде. От уже я одно в відділенні, у мене вже двох нету, чоловік. Було 7, а осталось 5, все, ми вдома живемо. Ви так ходили на наступлення? Да, проблем тут наступаем. Первый день месяца, наверное, в ахуе был, да, вообще куда попал? Да пиздец, нам вообще сказали, под Воронеж едем, а попали мы сразу за ленту в первый же день, нахуй. Як бачимо, обіцяний контрнаступ ЗСУ лише на старті, а російська терористична армія вже бунтує проти свого командування і до того ж не припиняє зазнавати шалених втрат. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.